Вітаю на Суспільному. Перші новини п'ятниці. Далі в ефірі. Близько 300 старшокласників із Сум та району відвідували ярмарок професій. Майстер-класи з перукарського мистецтва, кулінарії та оформлення дизайну для них презентували студенти професійно-технічних навчальних закладів міста. Ми вирізаємо із ось таких ось овочів, із моркви, огурців, як це називається, із редьки, буряки тут є. Ну, і ще там багато чого, яблука. Ми робили фенікса, ще презентацію теж букет, але по-іншому оформлений. Особливо мені сподобалося виступ бармена. Просто було чудово, феєрично, я такого ніколи в житті ще не бачила. Можливо, навіть я зв'яжу з цим своє майбутнє. Мета цього заходу – це популяризація робітничої професії. Ринок праці потребує більше робітничих професій. І сьогодні роботодавці відчувають нехватку робочої сили. Цьогоріч ярмарок професій провели вдруге. У ньому взяли участь 6 професійно-технічних навчальних закладів міста та близько 300 школярів. Сьогодні о 13:00 в Зарічному районному суді Сум слухатимуть сторону обвинувачення у справі про вибух у нічному клубі «Луна». Нагадаю, це сталося 10 червня минулого року, близько 6:00 ранку. За версією слідства, того дня чоловік у балаклаві увійшов у хол клубу, зірвав чеку та кинув у людей гранату. Після цього він намагався втекти, однак був затриманий працівниками поліції. Під час вибуху у нічному клубі травмувалися 8 людей, 7 з них госпіталізували. Якщо про вину чоловіка доведуть, йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Вадиму Шерстюку присвоїли звання заслуженого артиста України. Актор 20 років на сцені, 10 із них працював у Сумському академічному театрі імені Щепкіна, ще стільки ж служить у Сумському обласному театрі для дітей та юнацтва. Серед ролей за цей час зіграв Дон Жуана, Голохвостова та Івана Франка. Ми працюємо разом вже з ним 10 років, досить часто в парі. Він тільки прийшов, нас одразу зробили подружжям сценічним. З ним дуже приємно працюється, він така дуже людина вихована, людина дуже, скажімо так, вимоглива сама до себе, перш за все. Я дізнався про цю нагороду дуже-дуже вірно. Я сидів у своїх друзів, я тримав у руках рюмашечку з коньяком. І в цей час мені подзвонив мій товариш з театру Щепкіна, і він перший мені сказав про те, що мені дали звання. Він мене поздоровив, я йому не повірив. Це Віталік Хоменко. От, я йому не повірив, але потім, я думав, що він жартує. Але потім я зрозумів, що це так. Окрім Вадима Шестюка, президент України з Сумщини відзначив голову Сумської обласної організації Національної спілки краєзнавців України Олега Корнієнка за значний особистий внесок у розвиток національної культури і мистецтва, вагомі творчі здобутки та високу професійну майстерність орденом за заслуги 3-го ступеня. Та заслуженим працівником культури України стала начальниця пошивочної ділянки Сумського обласного академічного театру драми і музичної академії імені Щепкіна Любов Медвідь. Історію товариства «Просвіта» на Сумщині дослідив історик В'ячеслав Артюх. Про свої знахідки розповів у півторагодинній лекції у конгрес-центрі СумДУ. Послухати науковця прийшли зо 30 людей. Для самоосвіти я працюю в такій сфері, я вчитель за фахом, тому зацікавилася, хочу більше дізнатися. Можливо, це буде корисно для своєї роботи, для того, щоб навчати дітей далі. В основному вона подається на матеріали, які вперше, скажімо так, добутий у сумських і київських архівах. Найцікавіше, що буде, буде про участь просвітян у революційних подіях 17-20 років. Буде про культурницьку діяльність, буде про національну діяльність, мова йде про виховання національної самосвідомості. Як розповів В'ячеслав Артюх, готував матеріали до своєї лекції, послуговуючись архівами Сум, Києва, Полтави та Харкова.
Сьогодні у Сумах завершиться турнір з хокею на траві в приміщенні «Сумська осінь-2019». Турнір стартував 12 листопада у спортзалі Сумської обласної спортивної школи і зібрав 8 команд 2007-2008 років народження із Сум, Полтави та білоруського Мінська. Сьогодні команди зіграють заключні матчі, стартують о 9:30, об 11:30 бронзові медалі розіграють перша команда Сумської дитячо-юнацької школи «Мінськ» та «Сумське торнадо». О 12:30 у сумському дербі золото розіграють сумчаночка та україночка. Поки це все, що встигаємо розповісти, повернемось до цієї студії за півгодини. Поки ж мої колеги Христина Бондаренко та Дмитро Буряченко продовжують ранок п'ятниці.